Другий евакуаційний потяг прибув до Тернополя з Донеччини. Що розповідають люди про життя під обстрілами? Замість 2 поверхів виросло 5. У Тернополі виявили порушення на будівництві. Жителька Чорткова робить мило з українською символікою. Так збирає гроші для захисників. 28 людей з Донецької та Луганської областей прибули до Тернополя евакуаційним потягом. Серед них родина Ігоря Лизунова з Невського, що на Луганщині. Чоловік розповідає, до Тернополя приїхали з дружиною, сином, який має інвалідність, та 72-річним батьком. Будинок, у якому вони жили, розбомбили. Прильоти круглосуточно, особливо останнім часом, я ж кажу, наше село перетворилося на поле бойових дій. Там і півчаса не проходило, щоб десь щось не взорвалося і десь не летіло. Отак от змішалося осколки, грязь, кров, все, і грохот. У радіусі кілометрів 100 ні одного лікаря, ні одної, ні швидкої, нічого. Ні МЧС, ні допомоги ніякої, нічого. Любов Букарєва з Бахмута, що на Донеччині, розповідає, виїжджали з міста під обстрілами. Каже, евакуюватися допомогли волонтери. Розказувати страшно, бачити ще страшніше. Епіцентр. Виїхала з сином, син інвалід 3-ї групи, опорно-руховий апарат. Дуже холодно, 5 градусів у квартирі. Людей майже немає в під'їзді. Ні води, ні світа, ні зв'язку, нічого. Самольоти ночі, а тоді вже і днем. У нас такий був чудовий город, місто, а зараз призрак. Роман та Анжеліка приїхали з Покровська Донецької області. Розповідають, до війни займалися дизайном фасадів. Тепер залишилися без роботи і грошей. Тому змушені були виїхати з рідного міста. Дуже мало людей залишилось. Майже всі повиїжджали, роботи немає, майже нічого не працює, ну, дуже мало магазинів. Взяли з собою і домашню улюбленицю Ашу. Не подобається їй переїжджати, але що поробиш? Приходиться. Залишити ж не можна, частина сім'ї. Від початку повномасштабної війни на Тернопільщину з областей, у яких тривають бойові дії, переїхали понад 84 тисячі людей. Найбільше внутрішньо переміщених осіб у Тернопільській територіальній громаді – майже 30 тисяч, розповіла директорка Департаменту соціального захисту населення Оксана Смолій. За її словами, люди, які евакуювалися через війну, отримують соціальну допомогу 2 тисячі гривень, діти та люди з інвалідністю – 3 тисячі гривень. Ці гроші виплачує Міністерство соцполітики. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. Центр готовності цивільних у Тернополі провів заняття для тернополян та переселенців. Під час нього військові розповіли, яку зброю використовує РФ проти України та як діяти під час авіаційних та артилерійських обстрілів. Один з інструкторів – ветеран російсько-української війни та волонтер Олександр Цюпа. Каже, найважливіше, що треба пам'ятати цивільним під час обстрілів – потрібно знайти заглиблення та лягти. Ховатися глибоко і не бігати, не геройствувати, не думати, що ви щось можете змінити, коли йдуть до такого плану пострілу. Тому що рефія не веде рахунок, вони не вважають, що люди це для них розхідний матеріал. Якщо цивільний знайде снаряд, його частину або ж міну, не потрібно їх піднімати, розповідає Олександр. Каже, міна може спрацювати при піднятті або ж при натисканні на неї. Одна із відвідувачок заняття – Ольга Караванська. Вона працює за відвідувачкою клубу села Шляхтинці. Каже, про тренінг дізналась в соцмережах. Мені було цікаво, тому що в мене 3 дітей і потрібно, як то кажуть, готуватися до різних моментів, бо ми не знаємо, коли і що збреде в голову нашому сусідові. От тому мені було цікаво подивитися, послухати людей, які щось в цьому розуміються. Юрій Стецюк – адвокат. Каже, також знайшов цей захід у соцмережах і вирішив прийти. Вважаю, що кожен громадянин України, зараз цивільні люди, повинні бути готові до війни, повинні бути готові до артилерійських обстрілів, тобто ми повинні володіти інформацією. Попереднє заняття було із домедичної допомоги, розповів представник Тернопільського центру готовності цивільних Олег Луцишин. На наступному, за його словами, навчатимуть тернополян користуватися стрілецькою зброєю. Діана Качуровська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Тернопільським поліцейським передали 4 бандеромобілі. Авто правоохоронцям привезли волонтери. Підприємці Тернополя відремонтували машини, перефарбували їх в маскувальні кольори та встановили на них крупнокаліберні кулемети. Вдосконалили, поставили 24-кратний приціл, відповідно, що дозволяє ефективно прицілитися і вести вогонь одиничними пострілами на досить великі дистанції. Переобладнані високопрохідні автомобілі передадуть спецпризначенцям Національної поліції та військовим Збройних сил України, каже начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Від імені правоохоронців всіх силових структур Тернопільщини ми хочемо подякувати нашим меценатам, нашим волонтерам, нашим землякам, які допомагають нам сьогодні підготувати наших бійців до бою, до захисту нашої України. Це будівництво на вулиці Тернопільській, 24, у мікрорайоні Кутківці в Тернополі. Тут ми застали робітників, які проводять облицювальні роботи в будинку. Степан працює на будові близько 2 місяців. Каже, про те, що будинок мав бути двоповерховий, не чув. Без поняття, то все до прораба. Окрім напису «Стороннім вхід заборонено», жодної інформації про те, що будують, хто замовник, хто забудовник, ми не побачили. Не застали на місці виконроба Романа. З ним зв'язалися по телефону, який нам дали робітники. Ми тут у вас на Тернопільській, 24, і хотіли б з вами поспілкуватися. У нас на Тернопільській, 24, а де це? Я не прораб. Це трошки не по адресу. І ще не можу вам допомогти. За коментарем ми звернулися до відділу Держархбудконтролю Тернопільської міської ради, який і виявив порушення. Інспектор відділу Анатолій Онищук розповів, що замовник будівництва на вулиці Тернопільській, 24, приватна особа. Звернулися до відділу Держбудконтролю Ямнюк для отримання дозволу на виконання будівельних робіт з будівництва індивідуального житлового будинку з блокованого типу не вище 2 поверхів з урахуванням мансарди. Однак візуальним оглядом на місці, на підставі звернення громадян, було виявлено, що вже збудовано будинок на рівні 5-го поверху. Чим заборонено щодо вимоги будівельного паспорту і державних будівельних норм. Замовника будівництва зобов'язали за місяць виправити порушення, розповідає Анатолій Онищук. Це або демонтаж даних лишніх поверхів, або ж приведення у відповідність до норм перероблення всієї документації. Якщо замовник не виконає цих рекомендацій, матеріали роботи комісії передадуть правоохоронним органам та до суду, каже Анатолій Онищук. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. Олеся Токар з Чорткова створює мило з патріотичними написами та символікою. Миловарінням жінка займається 5 років. Розповідає, цією справою зацікавилася у декретній відпустці. Згодом заради свого хобі залишила роботу бухгалтерки. Була пасіка. І мене цікавило все, що можна зробити з медом, з воском. І так поступово почала я все-таки зі свічок робити свічки, але поступово в зимі більше вільного часу. І так захотіла попробувати мило. Каже, вдалося не одразу. Навчилася методом спроб і помилок. На виготовлення мила жінка витрачає від 15 хвилин до 8 годин. Ідеї, каже, черпає, переглядаючи кулінарні майстер-класи. Процес затягає, подобається, і навіть часом, як кажуть, немає спання вночі, то я собі з задоволенням йду і роблю мило, заливаю. Майстриня розповідає, коли почалася війна, свою справу призупинила, але потім зрозуміла, що її вироби підбадьорюють людей. Зараз патріотичні мотиви, такі, не можна сказати, популярні, просто дійсно якось від душі це сприймається зовсім по-іншому. І так почала більше патріотичного, і на це звертають увагу від маленької дитини тепер дійсно. Навіть дітки підходять, то вони в першу чергу дивляться все, що жовто-блакитне, все, що якісь національні такі символи. Для створення жовтого і блакитного кольорів у милі використовує сухі косметичні барвники. Складники, каже, купує в інтернеті. Ефірні олії використовую, ну і мед. Мильна основа має бути, спирт. Формочка, рукавички, килимок, вага. Мильну основу жінка розтоплює у мікрохвильовці, змішує усі інгредієнти та заливає перший шар. На ньому вирізблює український тризуб. Тобто, як фантазія, як підказує серце. Зображення тризуба вона заливає фарбами. Так, спирт, як завжди.
А коли воно застигне, майстриня наносить верхній шар мила і знову залишає застигати. На це може піти доба. Все, наше мило застигло. Залишиться витягнути з пластикової формочки. Як ми бачимо, прапор наш ще бачимо, тризуб той самий, бачимо ну, навіть якийсь будь-який жовто-блакитний символ, вишиванку. Це приносить якісь зразу гордість, зразу твердість в характері, рішучість свою. І ми знаємо, що ми, як то кажуть, праві, що ми переможемо обов'язково. Чоловік Олеся захищає Україну на фронті. Щоб зібрати кошти для його потреб, вона продає патріотичне мило на благодійних ярмарках. Крім мила, жінка виготовляє свічки з натурального бджолиного воску, прикрашає їх сухоцвітами, які сама ж вирощує. Свої вироби відправляє захисникам. Персонально мед йде, свічки, все в окопи прямо, як то кажуть, цільове використання. І так, хто звертається, то стараюсь допомагати, ну... По мірі можливості, як то кажуть. Лілія Лобур, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Перша гра відкритого обласного кубка з регбі між молодшими юнацькими командами тернополян та рівнян. Тернополяни вдало блокували спроби суперників здобути очки, тож гра завершилась із рахунком 20-15 на користь тернополян. Серед них єдина гравчиня Ілона Скібньовська. Перша гра вийшла досить чудово. Наші зіграли дуже круто. Я поки що не виходила, виходила вже на другий тайм, але другий тайм ми теж класно зіграли. Наступними зіграли старші команди з Тернополя та Рівного. Тут тернополяни перемогли з рахунком 30-0. У збірній переможців переселенець Харкова Вадим Пономаренко. Каже, в рідному місті грав за Олімп – найтитулованіший регбійний клуб України. Перші два тижні ми сиділи у Харкові, на Салтівці. А через 2-3 тижні якраз таки ми поїхали спочатку до Дніпропетровської області, а потім через теж 2 тижні, напевно, може тиждень, переїхали до Тернопільської області спочатку, прожили там десь 4 місяці, напевно, і недавно переїхали сюди у місто. Прийшов в команду, гарний результат, в принципі, показав мене хлопці прийняли. Мені здається, що гарно показали себе у обороні, не дали пройти супротивникам. У атаках теж непогано, але треба більше пасів. Гравець із Рівного Ілля Гаврон гру коментує так. Була дуже цікава гра, експресивна. Суперники трошки на голову вище нас. Друг Іллі по команді Павло Фусік каже, вважає, що гра була нечесною. Чесно, мені здається, несправедлива гра була. Чого? Не знаю. Суддя підсуджує, мені так здається. Гравці грають по-чорному. Несправедливо. На це головний суддя Володимир Крутовський відповідає так. Ну, звичайно, завжди команда, яка програє, вона вважає, що її засуджують. Це нормально. Я сам такий був. Володимир також один із організаторів змагань. Каже, зараз складно зібрати команди для участі у турнірах. Теперішній час дуже важко організовувати змагання, тому що потрібно дуже багато дозволів на це все, і щоб дозволили, щоб було поруч бомбосховище, щоб не було тривоги, і командам з інших міст важко добиратися. І тому заплановано було більше команд з різних міст, і завдяки, що можна так сказати, цьому не приїхало кілька команд. Цей турнір планували як один із етапів чемпіонату України з регбі, каже заступник директора Тернопільської обласної дитячо-юнацької школи з літніх видів спорту Анатолій Яцина. Проте, за його словами, не знають, чи вдасться провести наступні етапи. Війна дуже багато зробила коректив насамперед в країні, а тим більше і в спортивних змаганнях. Зараз практично всі змагання переносяться, багато змагань відміняється. Тільки такі змагання, дякуючи палким прихильникам регбі, і в кожному регіоні проводяться турніри, проводяться регіональні такі, от на заході нашої країни десь проводимо ми, щоб дітки все-таки мали можливість улюбленою справою займатися. За підсумками турніру в обох вікових категоріях перемогли команди з Хмельницького. Друге місце посіли тернополяни і третє – рівняни. Діана Качуровська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.